хочу зняти з дом ігри Мерджі Алфавіт Лор. Заходимо в от сюди. Тепер нам треба сюди загрузити. Сюди. Загружаємо. І завантажується файл. Для того, щоб воно завантажилось. В принципі, воно дуже швидко завантажується. Так, уже половина всього завантажується. Зараз воно повністю завантажується. Чекаємо, поки воно завантажиться. Чекаємо. Так. Нажимаємо на цей файл. Установити встановлення. Так, що встановиться. Встановився. Тепер його відкриваємо. Загружається зараз ця гра. Мені цікаво, це вийшло чи ні. Зараз вже, щоб ця гра. Так, спін. 50 монеток. Тепер ми на сьогодні терки A не беремо. Так, нову літеру завантажили. Ну, працює, в мене гроші додаються. Я не знаю, як я результатом мені. Так, я вже зробив уже літерку І. Так. Робимо нові літерки. У мене вже дуже багато монеток. Ну, це ігровий. Ну, вже потім так. Я вже стрессен. Тільки тепер не ці буде залишати, а ді. Так, робимо всі літерки. Ну, вже скоро може бути нова літерка. Так, робимо нові літерки. У нас вже літерки D. Так, робимо так от. І тепер вже ось ці. Це, до речі, армію просто. Ел вже. Так, я воюємо. Дуже класний результат.
300 монеток, хоча у нас їх 300 тисяч. Будемо прощатися з вами. Усім пока.